Зухвалий розбійний напад скоїли неповнолітні вчора ввечері в Мукачеві під дорожнім мостом на вулиці Томаша Масарика. Подія трапилася близько 21-ї години. Тоді на лінію 102 зателефонував наляканий чоловік. Він повідомив, що кілька хвилин тому на нього напали четверо осіб. Побили його, після чого відібрали сумку із особистими та цінними речами – готівку та велосипед. Місце події негайно прибули працівники слідчо-оперативної групи та наряди поліції, які встановили, що на потерпілого напали невідомі особи, які побили його, та силоміць відібрали у нього велосипед, сумку, в якій був ноутбук та інші особисті речі. Після скоєного нападники втекли з місця події. У цей час, патрулюючи вулиці Богдана Хмельницького, екіпаж поліції помітив чотирьох осіб, які поводилися підозріло. Окрім того, один із них мав при собі велосипед, схожий на той, що був в орієнтуванні. Невдовзі інспектори виявили у затриманих усі речі, які зникли у заявника. Крім того, у одного із них був кастет. Наразі двох учасників, мукачівців 16 та 17 років, затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Поліції за цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України. Йдеться про розбій, вчинений за попередньою змовою групою осіб. Наразі вирішується питання про повідомлення усім чотирьом неповнолітнім про підозру у вчиненні тяжкого злочину та обрання на період досудового розслідування запобіжного заходу. Згідно санкції статті, вказане кримінальне правопорушення карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років.